Ви дивитеся «Суспільне Донбас». Підписуйтеся на «Суспільне Донбас» у соцмережах. Пошуковці асоціації «Плацдарм» забрали з-під Бахмута тіла 18 загиблих окупантів. Росіяни обстріляли 9 населених пунктів Донеччини протягом доби і поранені двоє мирних жителів. Матір з трьома дітьми евакуювали з Залізного турецької громади поліцейський екіпажу «Білий Янгол». На землі просто неба тіла у чорних мішках. Усі загиблі воювали на Донеччині. Та на чиєму боці пошуковцям ще доведеться дізнатись. Одягнені комбіновано. Це українська екіпірування, там бронежилети українського зразку, також частково однострій, мультикам, розгрузки сирійського зразку зеленого кольору. Там є такий типічний штамп, в який це сирійські війська саме носять такі. Тому я думаю, що частково вони як вагнерівці, так і просто ерефівці, і, можливо, серед них є військовослужбовці Збройних сил України. Пошуковці оглядають тіла, забирали їх з-під Бахмута під обстрілами, пояснює Юков, тож одразу часу на це не мали. Шукають документи та особисті речі, будь-що, що допоможе встановити особу загиблого. МТ-66-91-04. Окрім цього жетону армії Російської Федерації, у загиблого знаходять гроші, ікони, банківські та інші картки. Клубна карта, сіль техніки, удобна, вигідна, надіжна. Також пошуковці знаходять шеврони, стрічку з триколором, джгут радянського зразку. При військовому було виявлено документи Луганської Народної Республіки. В ній вкладено, можемо бачити, фотографія дружини. Потім на шиї було виявлено цепочка, на якій була обручка і пачка грошей. Ось можемо бачити, скільки оці гроші. Оці гроші коштували йому життя. І життя, я думаю, багатьох українців. Одна зі знахідок викликає здивування і у досвідчених дослідників. Ми можемо бачити, що і пробито, бачите? Тобто через нього міна пройшла. От частина саме стабілізатору, да, бачите? Ось частина міни. Саме мінно-вибухові травми, а подекуди і отвори від куль свідчать про те, що ці люди загинули на полі бою, каже Олексій Юков, але у різний час. Деякі це травень місяць, деякі квітень місяць, деякі ще взимку, тому що є й масхалати на деяких, знаходяться теплий одяг, а дехто одягнений вже у більш прохолодну форму, це вже весінній зразок або осінній зразок. Пошуковці встановили, це військові Російської Федерації, в тому числі і вагнерівці, є бійці з так званої ЛНР. 18 осіб було виявлено, 4 з них невідомі. Це фрагментовані залишки, при яких не було виявлено ні екіпірування і спорядження, ні особистих розпізнавальних знаків. Деякі навіть були одягнуті у каски українського зразку з пікселем. Серед всіх тіл, які були зібрані на полі бою, українських військовослужбовців не було виявлено. Тіла передадуть в морг, в подальшому їх обміняють на полеглих українських захисників. Анастасія Дашко, Артем Степанов, Юлія Бітімірова, Суспільне новини, Донбас. Одна людина отримала поранення у Сіверську, ще одна у Торецьку. Це наслідки обстрілів російських окупантів Донеччини протягом минулої доби, повідомляє начальник обласної військової адміністрації Павло Кириленко. За даними поліції Донецької області, росіяни обстріляли 9 населених пунктів, зокрема Авдіївку, Часів'яр, села Благодатне, Богоявленку та Кліщіївку. На Благодатне росіяни скинули 4 авіаційні бомби ФАП-500. Інформація про постраждалих не надходила. Торецьк рашисти накрили з артилерії. Пошкоджено приватний будинок. У Часовому Яру війська РФ поцілили з артилерії у фільтрувальну станцію. Інформації щодо жертв не надходило. Двічі російські окупанти обстрілювали Курахівську громаду протягом минулої доби, повідомляє на своїй сторінці у Фейсбук начальник міської військової адміністрації Роман Падун. Зі ствольної артилерії росіяни гатили по Кураховому та Ганівці. Травмованих та загиблих немає. СБУ затримала покровчанина, якого підозрюють у співпраці з російськими окупантами. Передавав інформацію про місця дислокації українських військових, повідомляє речниця відомства Галина Прищепа. Усі свої повідомлення він супроводжував детальним описом розташування об'єктів на місцевості та на картах.
Досудовим розслідуванням встановлено, що до негласної співпраці українця залучив представник головного управління Генерального штабу Збройних сил Росії, відомого як ГРУ. Українець потрапив у поле зору окупантів через свої антиукраїнські пости та коментарі у забороненій соціальній мережі. Наразі чоловікові повідомили про підозру, він перебуває під вартою, додає Прищепа. Олександра Зос, Суспільне новини, Донбас. Сьогодні в Дніпрі попрощалися з начальником 9-го державного пожежно-рятувального загону головного управління ДСНС України в Донецькій області Віталієм Кінцем. Віталій Кінц отримав поранення 7 серпня під час обстрілу Покровська. Тоді російські війська поцілили ракетою «Іскандер» у п'ятиповерхівку. За 40 хвилин вдарили другою ракетою. Віталія Кінця шпиталізували до Дніпра. 13 серпня від отриманих травм він помер. Начальник 52-ї державної пожежно-рятувальної частини 9-го пожежно-рятувального загону Володимир Журбенко працював разом з Віталієм Кінцем 6 років. Був дійсно керівником з великої букви. Завжди він нас навчав всьому найкращому, передавав нам досвід. А також, що саме цікаве, те, що він завжди дивився вперед. Він ніколи не оглядувався назад і не говорив там про смерть там, чи щось таке подібне, ніколи. У нього були плани вже на 5 років вперед. Він планував і по нашій частині покращити і побут особового складу, і підрозділа в цілому 9-го державного пожежно-рятувального загону. Жити любив, загинув як герой при виконанні своїх обов'язків, безпосередньо керував ліквідацією, пошуково-рятувальними роботами під час обстрілу Покровська і направляв нас на те, що першочергово треба берегти життя. Віталію Кінцу було 43 роки. Працював ДСНС 27 років. З жовтня 2018-го очолював 9-й пожежно-рятувальний загін. Екіпаж поліції «Білий Янгол» в'їжджає в місто Залізне, що під Торецьком. Уздовж дороги пошкоджені обстрілами багатоповерхівки та будівлі. Ситуація дуже важка, постійно прильоти артилерії. Вчора стріляли вечором населений пункт ФАБами. Дуже небезпечно. Екіпаж їде в місто, аби евакуювати жінку з трьома дітьми. Перед цим, каже поліцейський Антон, з родиною проводили профілактичні бесіди. Подвір'я родини знаходять, люди вже готові виїздити. Їх проводжають сусіди. Як на день прийдеться? Было как-то дня два сильно прям стреляли. Год будет 4 августа, нет света, а воды нет год и 8 месяцев. Ну, водой мы, как говорится, не страдаем. П'ятитонка техническая, так привозят. Під постійними обстрілами разом з батьками в місті жили 11-річний Єгор, 7-річний Гліб і 7-місячний Сашко. Поліцейські одягають на дітей бронежилети та допомагають сісти в автомобіль. Жили по квартирам или в подвале находили? В квартире. В квартире, да? Да, всю зиму, всю осень, всю зиму. И вот лето живем в квартире. Зимой отопливали с печкой. У нас печка в квартирі. Поліцейські вивезли родину до більш безпечного місця і допомогли облаштуватися. Наверху будеш, так? А брат внизу? Дітками потрібно допомогти. Походу, мамі, а брат там. Родина перебувала в тяжких умовах, там немає нічого. Постійно чутні вибухи, влаштували вони там, щоб готувати їсти, тому що постійно немає світла. Такі населені пункти, як Залізне, Нью-Йорк, Північне, знаходяться під постійними обстрілами. Місцевих жителів з цих населених пунктів турецької громади поліцейські закликають евакуюватися, додає Шлепкова. Марія Гречко, Суспільне новини, Донбас. На Луганщині аеророзвідники з 100-ї окремої бригади тероборони показали, як напередодні за допомогою FPV-дрона уразили російську бойову машину піхоти. Відео опублікував у своєму телеграм-каналі начальник Луганської обласної військової адміністрації Артем Лисогор. Росіяни продовжують обстрілювати населені пункти Луганщини і тиснути на окремих ділянках фронту, каже речник Генштабу Збройних сил України Андрій Ковальов. На Куп'янському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії в районах південно-східніше Андріївки Луганської області. На Лиманському напрямку противник завдав авіаційних ударів в районах Білогорівки Луганської області. Артилерійських обстрілів противника зазнали понад 15 населених пунктів, зокрема Білогорівка Луганської області. Хмельничанка Олена обирає сир на крафтовому ярмарку у Хмельницькому. Зупиняється на кількох його видах. Я придбала сир з паприкою, сулугуні і бринзу.
Олена каже, приходить на ярмарки, аби придбати щось домашнє. Я взагалі просто люблю сири, тому а тим більше, коли на домашнього виробництва, то завжди хочеться щось такого домашнього паласувати. Вироблення крафтових сирів – давня мрія Віктора Бойка з Хмельницького району. Чоловік розповів, виріс у селі і завжди хотів робити якісну домашню продукцію. Боками ми працюємо, це м'які сири, ми працюємо, це моцарелла, це бринза, сулугуні, едегейський сир. Ну, ми на майбутнє там хочемо так само виробляти тверді сири, які будуть вже довго зберігання, будуть вони витримуватися. Це вже в процесі, ми над цим працюємо. Налагодити виробництво сиру Віктору Бойку, розповів, допомогла участь у грантовому проєкті «Курс на незалежність». У нас є своя ферма, у нас є біля 30 худоби своєї, які, і є такий проєкт, зараз нам допомогли з цим обладнанням, і ми хочемо виготовляти крафтові сири. «Курс на незалежність» – проєкт благодійного фонду «Повір у себе» для малого і середнього бізнесу, розповіла керівниця проєкту Ліна Попова. Головна мета – це підтримка економіки, це нові робочі місця, підтримка ВПО, підтримка різних соціальних груп, взагалі підтримка нашої країни на економічному фронті. Це допомога виробникам збільшити свої потужності, можливості, показати себе, підтримати їх у такий тяжкий військовий час. Хмельницький, за словами Ліни Попової, друге місто, де організовують такий ярмарок. До цього він відбувся в Полтаві. В однієї з учасниць грантового проєкту Валентини Агафонової з Луганщини на Хмельниччині з'явилося нове хобі. Жінка зайнялася переробкою яблук, робила фріпси і повидло. 4 місяці тому, коли переїхала до Закарпатської області, збільшила асортимент. З ним приїхала на ярмарок. Я почала робити пастілу. Ось почала переробляти кабачки, робити не тільки з яблук чіпси, а й з кабачків, і з томатів, і полуниці. Ну, тобто спектр розширюється. Зараз засвоїла, роблю цукати, які зараз фрукти є, і я їх переробляю. Досвід Валентина Агафонова, каже, приймала в Марини Дашек з Закарпаття, яка також привезла на ярмарок смаколики, зокрема пастилу. Каже, робить її з домашніх фруктів при температурі, яка дозволяє зберегти до 97% вітамінів. Якщо ви, наприклад, не любите яблука їсти, або банани, або якісь ягоди, то ви завжди можете купити пастилу, вона у вас, перше, буде довго зберігатися, по-друге, ви її завжди можете в рюкзачок, в сумочку покласти, в машину кинути, дітям дати, і ви будете мати те саме, наприклад, в цій коробочці, ви маєте кілограм фруктів. Одна з покупчинь, Катерина, розповіла, придбала смаколики для сина Олексія. Обрали стріпси сушені, вже давно у нас є людина, яка їх полюбляє дуже. От, тому він обрав сам яблучко собі, полиничку сушену, бо дуже їх любить. Зібрані на ярмарку кошти направлять на лікування хмельницького сапера Юрія Кучера, який отримав поранення при розмінуванні Херсонщини. Розповіла співорганізаторка ярмарку, директорка Агенції регіонального розвитку в області Катерина Савчук. Ми дуже довго думали, чи це на якусь частину військову, чи, можливо, на потреби ЗСУ. І вирішили, що, напевно, така адресна допомога, вона буде більш така відчутна. За словами Катерини Савчук, ярмарок мав сімейний формат. Різну крафтову продукцію тут представили понад 40 українських виробників, зокрема з Хмельницької, Вінницької, Житомирської та Тернопільської областей. Ярослава Антошевська, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький. Ви дивитеся «Суспільне Донбас». Підписуйтеся на «Суспільне Донбас» у соцмережах.